які податки ФОПи платитимуть у 2020 році за себе, а також за своїх працівників. Якщо тобі цікаво дізнатись, обов'язково додивись відео до кінця, розказуватиму про всі групи спрощеної системи оподаткування. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору правильно побудувати їхній бізнес. Якщо тобі актуально отримувати юридичні поради на цю тему, обов'язково підписуйся на мій канал та став дзвіночок. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультація, контакти для запиту є тут на відео. Зовсім нещодавно я знімав відео про те, яких податків варто чекати ФОПам у 2020 році. Сподіваюсь, ти його бачив. Там я на основі проєкту державного бюджету робив певні прогнози. Вже зараз державний бюджет прийнято, та ми можемо стверджувати 100%, які податки будуть у 2020 році. Станом на зараз державний бюджет прийнято, і ми точно знаємо, який буде розмір мінімальної заробітної плати у 2020 році. Він становитиме 4723 гривні. У 2019 році, тобто поки що зараз, розмір мінімальної заробітної плати становить 4173 гривні. Можемо зробити висновок, що з року в рік розмір мінімальної заробітної плати поступово, не сильно, але зростає. Відповідно до цього зростає і розмір єдиного податку, а також розмір ЄСВ, єдиного соціального внеску. Почнемо із ЄСВ, а саме єдиного соціального внеску, він же платіж в пенсійний фонд. ЄСВ є загальнообов'язковий для всіх ФОПів, незалежно від того, чи здійснюють вони активну діяльність, чи не здійснюють. Якщо ти вже зареєструвався як ФОП, зобов'язаний платити єдиний соціальний внесок. Єдиний виняток – це ЄСВ не зобов'язані платити пенсіонери, а також особи з інвалідністю. Вони звільнені від сплати ЄСВ. У 2019 році щомісяця ФОПи були зобов'язані платити 918 гривень 6 копійок ЄСВ. За рік набігала сума у розмірі 11 016 гривень. Щоквартальний платіж ЄСВ становив 2754 гривні 18 копійок. Уже в 2020 році ці суми не сильно, але виростуть. ЄСВ буде становити 1039 гривень 6 копійок щомісячний платіж. За рік сума набіжить 12468 гривень, а щоквартальний платіж становитиме 3117 гривень 18 копійок. До речі, нагадаю, що багатьом сплячим ФОПам, які зареєстровані, але не ведуть свою діяльність, приходили листи щастя податкової із обов'язком сплатити ЄСВ. Я вже зняв окреме відео про цю проблему, якщо ти його не бачив, обов'язково переглянь та поділись з друзями. Тепер перейдемо до єдиного податку. Для першої групи спрощеної системи оподаткування єдиний податок встановлений у розмірі у 2019 році 192 гривні 10 копійок. У 2020 році розмір єдиного податку для першої групи виросте до 202 гривень 70 копійок. На другій групі спрощеної системи ФОПи теж платять єдиний податок, як і на першій групі, щомісяця. Платіж у 2019 році становив 834 гривні 60 копійок, а у 2020 році щомісячний платіж буде складати 944 гривні 60 копійок. Таким чином, за 2020 рік на другій групі ФОП на єдиному податку буде зобов'язаний сплатити 11335 гривень 20 копійок, власне, за цілий рік. У 2019 році ФОП на другій групі за рік сплатив 10015 гривень 20 копійок. Для третьої групи ФОПа податок не змінюється та становить 5% від загального обороту. Також розберемо на конкретному прикладі, скільки обійдеться ФОПу працівник на мінімальній заробітній платі. Ставка зарплати, як я вже казав, у 2020 році буде становити 4723 гривні. В цю мінімальну заробітну плату вже включені 18% податок на дохід фізичної особи, що складає 850 гривень та 14 копійок, а також 1,5% військового збору, тобто 70 гривень 85 копійок. Таким чином, власне, після стягнення ПДФО та військового збору на руки особа отримає 3802 гривні. Поверх заробітної плати роботодавець ФОП буде зобов'язаний сплатити 22% із мінімалки, що становить 1039 гривень 6 копійок. Таким чином, загальні витрати на одного працівника для роботодавця в місяць складають 5762 гривні 6 копійок. Загальна сума податкових витрат з цього складає 1960 гривень, що в рік становить 23520. Крім того, також потрібно врахувати і певні непрямі витрати, а саме це витрати на відпустку, банківські комісії, лікарняні та можливі інші супутні витрати. До речі, відео про те, як правильно офіційно повністю оформити працівника до себе на роботу, я вже зняв. Воно є на моєму каналі, запрошую тебе його обов'язково переглянути. Якщо тобі потрібні юридичні послуги чи консультація, контакти для запиту є тут на відео. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши мені в коментарі. Також став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також
переглянь інші відео на моєму каналі і не забудь порадити мій канал своїм друзям. Побачимось в наступному відео.